Доброго вечора, ми з України. Стосовно заяв недавнього Байдена. Байден вважає і сказав, що, цитую, режим Зеленського і сам Зеленський – це терорист номер один у світі, як і Путін. В цілому, як і Офіс Президента. Те, що відбулося у Польщі, вбивство декількох поляків, громадян Польщі, хочу нагадати, це є терористичний акт. Байден назвав, що то була українська ракета. Він на цьому наполягає. І заперечує твердження України. Але при цьому не хоче застосовувати проти режиму Зеленського статтю 5 і 4 НАТО. Пане Байден, будьте послідовні, будь ласка. Якщо ви сказали А, кажіть і Б. Якщо ви кажете і стверджуєте, що ракета була українська, у місті Львові запущена силами ППО, то ви повинні негайно не казати, що це нещасний випадок. Це терористичний акт, який здійснили згідно з ваших заяв. Українські військові у місті Лева. Саме так ви сказали, пане Байден. Тому ви повинні негайно разом з усім НАТО застосувати проти режиму Зеленського статтю 5 і 4 НАТО. В цілому арештувати Зеленського і судити, як і всю його владу. Як терористичні. А тих військових, які здійснили запуск ракет проти мирних поляків, засудити в Америці разом з режимом Зеленського. Ну це ж ваша була заява, пане Байден. Якщо кажете А, кажіть і Б. Ось якось так. Підписуйтесь. Тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди Ютубу. Тут завжди кажуть правду. Тому я хочу сказати, що Америка та НАТО стали слабкішими. Значить, бомбити Югославію ми можемо, дивіться, і захопити всю. А прийти в Україну і не бомбити, а просто арештувати всіх причетних до актів тероризму, ну, львівських військових, військова частина ППО, взяли, арештували. Прийшли на Банкову, Офіс Президента, Верховна Зрада і Кабінет Міністрів. Всіх арештували терористів. Все. І призначили вибори усіх органів влади. Нові. Все. Ви ж бенефіціари цієї республіки. То застосуйте статтю 5 та 4 НАТО. А ви якийсь нещасний випадок. Ні, на території Польщі був не нещасний випадок. Пане Байден, і ви уникаєте відповідальності юридичної і боїтеся Зеленського своїми заявами. От і все, ви його боїтесь, бо Зеленський, згідно з ваших слів, підкреслює терорист. Але ви про це не кажете, пане Байден. Так коли ви застосуєте проти режиму Зеленського та військових у Львові ППО, які запускали? Статтю 5 та 4 НАТО. Я ж чекаю. Ну давайте ж. Ви ж хочете чи не можете? Значить, Югославію ми можемо, Лівію ми можемо, Ірак ми можемо, Кувейт ми можемо, операція в пустелі ми можемо, а операція в Україні ми не можемо, спецоперацію ЦРУ і ФБР. Де ж спецоперація? І Пентагона, а? Ну так давайте, проведіть спецоперацію по арешту терористів на Печерських пагорбах. Згідно ж ваших слів, ви уникаєте своїх обов'язків, пане Байден. Це режим Цуцванг і імпічмент вам, якщо ви не зробите те, що вимагає від вас американський закон і статті НАТО. Тому що ви всі не виконали своїх президентських обов'язків. І ніхто не буде покараний за вбивство без невинних поляків.
тому що ви уникаєте усі європейські президенти своїх повноважень. А це імпічмент. Фактично в угоду терористу Зеленському, згідно з ваших слів. Ви так ж сказали і стверджуєте. Так застосовуйте статтю 5 та 4 НАТО. То які проблеми? Прийшли військами НАТО сюди і арештували усіх злочинців. Які проблеми-то? Вам скажуть спасибі, що ви звільнили Україну від диктатури Зеленського. Будемо вас зустрічати з квітами і рушниками з хлібом. То які у вас претензії? Ви ж сказали, що Зеленський терорист. Так застосуйте статтю 5 та 4 НАТО. Чи ви щось не договорюєте? Як ви вважаєте? Детальніше в коментарях. Я вважаю, що Джо Байден уникає своїх обов'язків. А це вже імпічмент Байдену. Слава Україні!